Ви будете писати? Я вам можу усну заяву, а можете переконити правоохоронця. Будь ласка. Я хочу пройти на сесію громадянам України. Я на це маю право. Ці люди заблокували. Будь ласка, треба. Люди вірю. Так, щоб я мог зайти на сесію і будь-які громадяни, які. Він журналістам заважає. Є представники військової влади.